Конярством Галина займається змалечку. Пригадує, батьки вибором доньки здивувалися, але підтримали. Тепер це не лише пристрасть, а спосіб змінити світ на краще, розповідає жінка. Галина має власний кіний клуб у Чернівцях та займається іпотерапією з хворими дітками. А так вийшли ідеї, тому що люди спрашували. Ми замітили, що кому помогло, кому не помогло. Ми за це вирішили гроші не брати, тому що вони не боги, так можна сказати. І дають нам тільки на їду. Ось таке. Іпотерапія – це поєднання гімнастичних вправ усіх м'язів людини. Такий метод лікування є нетрадиційним. Та, за словами Галини, іноді творить дива. У нас в трьох випадках помогло. Помогло неплохо. У нас дівчинка почала ходити, деякі дівчинки почали розмовляти. Одна займалася 2 роки, а ця ходить у нас вже 2 роки теж, а в неї паралізована ліва сторона, і вона із-за лошаді ходить. Займається іпотерапією Галина на цьому футбольному полі. У квітні жінка звернулася до місцевих владників з проханням виділити земельну ділянку поруч з її будинком та конюшнею під створення центру іпотерапії. Ми вивозили круглий рік, чому ми так розраховували на критий манеж, на топ? Ми залежимо від погоди. Прийшли б ще раз, он дощ іде. Ми хотіли великий критий манеж, це дуже вигідно і дуже удобно. Петицію у стінах міської ради вже розглянули та відправили на довивчення комісії. Пропозиції будуть. Як це зробити із юридичної точки зору і з питань, щоб ми не порушили земельний кодекс. Тому що сьогодні ми не можемо надавати в оренду земельну ділянку, власність земельну ділянку, тільки шляхом продажу за аукціоном. Остаточне рішення у міській раді повідомлять 20 вересня цього року. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.